Існує декілька можливих ситуацій. Перша ситуація – конкордантні ВІЛ-позитивні пари. Тобто індекс та його партнер має позитивний ВІЛ-статус. І при цьому дуже важливо забезпечити доступ до антиретровірусної терапії та дотримання режиму лікування обох партнерів. Крім того, важлива профілактика передачі ВІЛ від матері до дитини, якщо ця пара планує мати дитину. Скринінг та лікування ПСШ, послуги з планування сім'ї. Але ж головне – це антиретровірусна терапія та дотримання режиму лікування. Інша ситуація, коли індекс має позитивний ВІЛ-статус, а його партнер ВІЛ-негативний. Тобто це серодискордантні пари. У цьому випадку доречна доконтактна профілактика для партнера, що є ВІЛ-негативним. Крім того, важливою є профілактика передачі ВІЛ від матері до дитини. Крім того, це повторне тестування на ВІЛ негативного партнера. А також це консультування з питань зниження ризиків та розповсюдження презервативів. І як у попередньому випадку, це скринінг та лікування інфекцій, що передаються статевим шляхом, та послуги з планування сім'ї. Ще раз, шановні колеги, пропоную повторити 4 основних способи залучення партнерів до тестування. Перший спосіб – пасивне інформування партнерам, коли пацієнт самостійно повідомляє свого партнера або дитину до 14 років про ВІЛ та спонукає його прийти до лікувального закладу неурядової організації та пройти тест на ВІЛ. Це пасивний спосіб, він не є ефективним у порівнянні з активними способами, які ми розглянемо зараз. Другий спосіб – це інформування за контрактом, коли медичний працівник або соціальний працівник домовляється усно або письмово з індексним пацієнтом щодо того, що буде забезпечено тестування на ВІЛ партнера індексного клієнта. Якщо партнер або дитина до 14 років пройде тестування протягом 14 днів, цей кейс буде закрито. В іншому випадку медпрацівник або соціальний працівник самостійно зв'яжуться з партнером індексного пацієнта, безумовно, за згоди індексного клієнта. Інший спосіб – це інформування безпосередньо медичним працівником або соціальним працівником, коли медичний працівник телефонує або відвідує партнера та рекомендує йому або їм, якщо їх декілька, пройти тест на ВІЛ. Крім того, існує спільне інформування, коли медичний або соціальний працівник є присутнім під час розмови індексного пацієнта зі своїм партнером, надає йому підтримку і допомагає залучити партнера до тестування. Зараз пропоную переглянути висновки щодо модулю 3 «Кроки індексного тестування», які стосуються залучення партнерів та дітей до індексного тестування. Крок номер 4 – це визначити бажаний спосіб сповіщення кожного партнера або тестування дитини. Існують 4 способи сповіщення партнера – 1 пасивний та 3 активних. Крок номер 5 – зв'язатися з усіма названими партнерами та біологічними дітьми до 14 років з невідомим ВІЛ-статусом, використовуючи обраний підхід. Крок номер 6. Зареєструвати результати повідомлення партнерів та тестування дітей. Та крок номер 7. Надати відповідні послуги партнерам та дітям в залежності від визначеного ВІЛ-статусу.